Всім привіт! Вітаю на каналі Лімрія, з вами Катя, і ми повертаємося в острів. Я планувала взагалі-то повернутися, почати новий сезон, нове місто почати будувати. Але у мене була ідея, я думала, я розпочну її робити трошки пізніше, але сьогодні випустили оновлення, яке мене так зацікавило, що я думаю, ми починаємо сьогодні. Точніше, ми розглянемо це оновлення, бо воно, як на мене, дуже цікаве. Я захотіла розпочати раніше, але ми почнемо з мого цього міста на озері, яке величеньке у мене. Ну, я думаю, що воно величеньке. Є, звісно, що більші міста, але для мене це велике. Нагадаю, останній раз я заробила свій мільйон, у нас вже було 100-річчя, і у мене більше 2000 людей проживає. Я не прям що сильно поспішаю збільшувати їхню кількість, тому ми будемо поки що тут потрошку розвиватися. Я все ще сподіваюся на Альфу 6, і коли вийде набагато більше, я зможу взяти і ось це все, що у мене лишилося. У мене лишилося по факту 2 клаптика ось тут, і 1 клаптик десь ось тут, можна сказати, лишився, що можна забудувати. Ось тут територію я не збираюся забудовувати, у мене тут ліс спеціально, він відокремлює у мене ось цей такий собі хутірець. І інший круглий ліс я теж не хочу ніяк чіпати. Єдине, якщо б додали багато декору, я б зробила без нього парк. У мене тут трошечки там щось десь є, оце, знаєте, альтанки. Тут я теж зробила альтанку, так прикрасила. Ну, нічого. В будь-якому випадку під відео ви зможете знайти плейлист з моїм проходженням, ну точніше не проходженням, а будівництвом цього самого міста від початку і до того, яким воно виглядає от зараз. А тепер давайте ми все ж таки перейдемо і подивимось, що нового додали в грі. Паркани будуть замінювати ті, над якими вони збудовані. Слухайте, цього прям не вистачало для декору. Давайте перевіримо. Серйозно? Я можу в кожному робити окремий... А чекайте, чого ти не захотів? Місце зайняте? В сенсі місце зайняте? Щоб мені не сподобалось, як вони не захотіли цього робити, але добре. І тепер, дивіться, ну оцей клаптик мені трошки не подобається, а можна це прибрати тепер? Давайте знесемо. Може я неправильно будую? Ось так треба. Місце зайнято. От воно попадає. Я зрозуміла, мені треба близько-близько до початку ставити, але все одно, бачите, оце трошечки виглядає. Слухайте, так, а воно не замінило. Отут, якщо зліва, воно нормально мені замінило, а на другому отут не сильно. Ну, я думаю, це виправлять. Скоріше за все, це мають виправити, тому що, якщо придивитися, ми бачимо паркан, обидва паркани, але все одно це дуже класно. Слухайте, давайте. Я хочу ще десь таке зробити. А якщо я хочу якусь таку собі мажорну хату з двором, а де у нас багаті люди, слухайте, я хочу їм цегляний паркан поставити. Давайте подивимось, де у нас є такі багаті статки, дивимось. Нас цікавлять ось ці. Так, я знаю, що в мене зазвичай багаті були в Медовому районі. Трошки податки їхні багатства з'їли. Але зараз виберемо. Слухайте, що реально в мене люди такі бідні стали. Я так хотіла свій мільйон, що в мене люди прям... Ну так, в мене 100 плюс дуже мало людей. Ну добре, тепер я свій мільйон досягла, ми можемо збільшити їм трошки зарплатню. Але не сильно. Бо все одно, наше їм стільки грошей, оце я така, звісно, наше їм стільки грошей, боже. Катю, кого ти перетворилася? Але бачу, от 70. Мені здається, це одне з найбільших, що я бачу. Скоріш за все, можливо, з грошима хтось в квартирі живе, а квартира мене не сильно цікавить. Тому ми йому поставимо. А я ж зможу поставити нормальний такий собі? Ага. Ще скажіть, що мені лавиця заважає, я взагалі там очманію. Слухайте, гляньте, просто. Це дуже класна штука. От для декору мені цього не вистачало. Знаєте, коли я вже місто побудувала, я казала за це, що мені от не вистачає декору, коли я вже все збудувала, все у мене перепробувано. І хочеться зайнятися реально, що декором саме, це прям те реально. Я оце займуся тим, що буду переобладнувати їм паркани. Хто б міг подумати?
Можливо, ви могли б подумати. Ну, мені не подобається, от воно місце зайнято. Це воно зараз мені теж зробить трошки кривий. А чому тут не хочеш? Чому? Лавиця заважає? Якщо вони скажуть, що їм кущі заважають, то це неправда. О, майже, майже. Але дивіться, мені здається, якщо я от сюди подивлюсь. А, ні, слух. Воно прибрало? Воно прибрало? Чекайте, а чому тут не прибрало? Що я не так роблю? А ну давайте приберемо ось цю штуку. Оцей парканчик прибираємо і ставимо по-нормальному тоді, давайте. Добре. А ну. О, так, дивіться, прибрало? Прибрало. Все, я навчилася, як робити. Треба було просто вручну альт затискати і прям на краєчок засунути, і тоді прибирається паркан. Мені дуже подобається ця функція. Так, перейдемо до тваринок одразу. Перше, що я бачу, у нас тут змінилася інформаційна шкала. Як вона виглядає? Запас корму менше місяця. Так. З того, що додали в інформації, початкові значення для постачання корму в будівлі тепер пропорційні розміру поголов'я та споживання. Ну, у мене всюди вони майже фулові по 21, а є у мене десь прям, щоб мало було 21. Я пам'ятаю, що я хотіла прибрати. Я хотіла прибрати корівник. Наше я хотіла прибрати, я не знаю, але вони не працюють. Ну, точніше як, дівчата то ходять на роботу, заробляють кошти, але корів тут немає. Чи, можливо, я не хотіла прибрати? Ох. Добре, треба запам'ятати тоді. Ну, нічого. З іншого, дивіться, у нас біля кожної корови є скільки у неї здоров'я. А мені цікаво, у мене є якісь тваринки, які трошки недогодовані, так би мовити, щоб подивитись, що вони в поганому стані. Ну, у них наче все однаково. Я не бачу, щоб відрізнялося якимось чином. Наче всі коровки у мене задоволені. Це дуже добре, насправді. Так, з курами такого не буде, звісно. Чого я очікувала. Так, вівці. Що у мене вівці скажуть? Барани. А мені здається, вони нічого мені не скажуть. Вони добре нагодовані. Я неправильно дивлюся. Ми зараз поглянемо на декого іншого. Ми маємо дивитися на коней. По-перше, для коней можна зробити пасовище. І тоді вони не будуть їсти у мене солому з пшеницею. Ви хочете це сказати? А давайте. Ну... Будуть вони трошечки біля... Не хочуть вони тут у мене будуватися, на жаль, що ось не вміщається, занадто коротке. Але далеко я не хочу їх відправляти, слухайте, що мені ліс вирубати заради них. Ну, а хоча ні, слухайте, я знайшла, здається, місце, давайте побудуємо. А ми прям впритул до хатки цієї побудуємо. Отак. І от сюди, я сподіваюсь, нормально, 245. А ну виводьте мені коней. Не прив'язано до будівлі? В сенсі, ви що? Дивіться, дивіться, дивіться. Опа! Всі зайшли, всі такі культурні, піднялися туди. І що, ви хочете сказати, що ви зараз один за одним підете? Вони всі зайшли в стайню, щоб потім взяти, спуститися і піти. Прикольно, прикольно. Вона повела їх. Дивіться, як вони йдуть. Один за одним. Просто. Трошечки анімація, вони один в одного вписуються, але вони обходять. Вони обійшли ядку, обійшли колодязь. Прикольно. Мені дуже подобається. Це виглядає цікаво. Плюс, так як пасовища у нас з'явилися, вони можуть пастися і на паровому полі. До речі, розводити коней на м'ясо. Межа поголів'я 12. Слухайте, а раніше ж було 20. Ні, точніше, чекайте, раніше не було. Я не пам'ятаю. Я ще пам'ятаю, що в мене було багато щось коней, мені не було куди їх дівати, я їх починала на м'ясо пускати, тому що занадто багато, за ними треба було доглядати. Раніше не було межі поголов'я. Я не знаю, коли саме це додалося, бо трошечки не грала пару місяців.
Але мені здається, це дещо нове. І тепер найголовніше, коні потребують не тільки сіна, а й ще й зерно. Ну або замість сіна трави. Вони можуть траву споживати, чекайте. Вони можуть траву споживати, я щось не бачу цього. Тобто ми зобов'язані їх годувати. А тут є інформація про них, будь ласочка. Так, кожна тварина споживає 25 одиниць корму та води на місяць. Коні потребують збалансованого годування сіном, так і зерном. Типи кормів можна визначити в опціях постачання будівлі, ресурси для годування. Сіно, пшениця, ячмень, ляне насіння або конопляне. У скруті ви можете знизити витрату корму, щоб зберегти ресурси, але це згубно впливатиме на здоров'я тварин. Кожна тваринка має показник здоров'я, що залежить від якості годування. Тяглові тварини з нижчим здоров'ям рухаються повільніше, до речі. Також від забою тварин із нижчим здоров'ям отримується менше ресурсів. Це доволі логічно. В принципі, про те, що вони будуть рухатися повільніше, це теж доволі логічно, але це, знаєте, це така маленька деталь, яку не завжди в іграх навіть додають. Я прям дуже задоволена. Стайні бажано розташовувати поблизу води, щоб мати доступ до необмеженого джерела, це зрозуміло. Так, мені здається, нам треба сюди керівника якогось найняти. І ось, до речі, теж ми можемо витрати корму там зменшити або збільшити. Мені здається, 100% цього достатньо. Це єдине, що з сіном. Я пам'ятаю, що в мене була біда, коли я не прослідкувала, я так хотіла собі мільйон заробити, що в мене просто виїли все сіно, яке було. І я прям ледве-ледве дотягла там, я вже розкидувала куди тільки могла їжу. От якщо вони можуть їсти у мене не тільки сіно, я розкидувала там. Я забирала сіно у коней, але тепер це не зробиш. Ні, точніше, це можна буде зробити, звісно, що, але у них тоді страждатиме здоров'я. Але в іншому випадку у мене просто, наприклад, ті ж самі корови, вони помруть без сіна, вони тільки сіно їдять, тому... Прийдеться вибирати, але зараз я буду спостерігати за сіном. У мене 158 тисяч, це вже серпень. Я думаю, вони там ще трошечки запасів мені нароблять. Тому ніхто не має померти вже. І, до речі, я не дочитала. Коні тепер мають елемент коригування розміром поголів'я. Плюс стайні соливарні стіла в старих збереженнях отримують певну кількість сіна та зерна за необхідності, щоб безболісно перейти на нову механіку. Я так розумію, це стосується у нас там, де у нас взагалі коні є. Хоча, дивіться, вони пшеницю сюди мені принесли. Я зазвичай... А на що я сюди пшеницю таскала? Добре, хай буде. Якщо у нас воли закінчаться, у нас будуть тоді коні. До речі, теж непогана штука. Воли в плугах тепер можуть бути об'єднані, якщо два плуги з одним волом у кожному. Тобто, якщо у нас два воли померли в різних плугах, вони об'єднаються і все. Я сподіваюся, плуг буде на місці, просто він не буде використовуватися. Є додана цікава функція, що якщо у нас навколо сушарки низька якість трави, ми це побачимо, якщо не звернули увагу. Ось, наприклад, тут. Я це, в принципі, розумію. Я, здається, хотіла деякі сушарки поприбирати, бо коли я поставила тут вівчарні... Ні, не вівчарні. А де вівчарні? Ну, трошки пододавала. І ось, бачите, поле поставила корівники сюди запустила, то більше доріжок з'явилося. І тепер трошечки поганенько, коли сезон закінчиться, мабуть, треба буде прибирати. Слухайте, а менше 200 це вже вважається погано. Тобто, треба, щоб було більше 200. Дивіться, недостатньо різноманіття харчів, чекайте. Дивіться, яка цікава штука. Немає вільних тачок для постачання. Добре, давайте побудуємо додаткові їм тачки. А що? Чого ні? Зараз подивимось, у мене тут вміститься? Ні, мені здається, одиночні треба ставити. Цікаво, теж прикольно. Це насправді класна штука, вона швидко дає розуміти, що у мене в місті не вистачає цих тачок, або поблизу треба добудувати їх взагалі-то. Тому дуже класне сповіщення, як на мене. Мені здається, я там плюс-мінус якось наче вистачало. Звісно, що я по наказам, там, коли сама відправляю, я бачу, що в мене там недоступно або мало. Але, скоріш за все, це в цій місцевості поблизу немає достатньо тачок, тому варто було б збільшити їхню кількість. А ще в нас додано сповіщення над стілом та фермою, що потрібна заміна тяглової тварини. У мене начебто зараз всюди вони є,
І з тим рахунком, що у мене зазвичай є керівники в стайнях, то вони автоматично це все роблять, замінюють мені. Але хай буде. Це теж корисно. Раптом я десь не догледіла. Але це я не тварину не догледіла. А ні, тварину, слухайте, 2 коня не вистачає. Реально. А як це я так пропустила цей момент? Так, робимо одного і зараз іншого. Так, а чого? Керівники ж у мене є? Чи якось вони щось у мене не роблять? Тільки сказала, що у мене все нормально, все добре. І от воно, ми одразу ж побачили, як воно працює. Я добудувала стоянки для тачки, для того, щоб показати ще одну функцію. Тепер, коли ми замовили щось, ми можемо натиснути і подивитися, де саме будуть робити це замовлення. Ну, найперша, так би мовити, вільна стельмашня, до речі, перейменували. Раніше воно по-іншому називалося. А от, наприклад, ця, я тут поставила першою робитися тачку, тому найближча ось ця, прямо поряд з нею, звідси принесуть. Але у нас також ще є замовлення, лагодження у черзі, і ми можемо одразу ж тут подивитися, хто замовник. Та, до речі, функція теж доволі корисна, як на мене, тому що раніше не вистачало цього, я не розуміла, в якій самі теслярні у мене це роблять, стельмашні, вибачте. І не могла зрозуміти, звідки мені, як довго мені цього чекати, наприклад, чи треба мені кудись ресурси направити, тому що у мене їх зараз вже багато, але тепер можна швидко знайти. Торговельні байдики тепер складатимуть вітрила, поки пришвартовані, тому я замовила, щоб вони приїхали. Ми зараз це перевіримо. Також сказано, що вони опускатимуть щоглу для проходу під мостом. На жаль, у мене тут немає мостів таких, щоб показати це все. Але ми зараз принаймні побачимо, куди вони прийдуть. Ану, давайте. От ви перші. Дивіться. Ну, вони не показують, як саме вони це все роблять. Він сидів на місці, але тим не менш. Теж прикольний такий маленький нюанс. Мені дуже подобається. Ну так, виходить, оці рибалки, вони і так собі плавають. А от щоб вони опускали і під мостом проходили, я не можу на цьому озері побудувати таке, і немає куди мені. Я не знаю навіть. Це хіба що якби я торговельний причал кудись от сюди б змістила, але у мене просто теж немає місця для цього. Я відкрила своє інше збереження. І ось, до речі, про волів. У них своя іконка, якщо вони нам потрібні. І покажу. Це моя новокодацька фортеця, яку я будувала декілька місяців в минулому році, ну, точніше, в позаминулому році. Відео ви також зможете знайти в посиланнях внизу або по картці перейти. Дуже довго будувала, але я прям залишилась задоволена результатом. Це такий величезний для мене був проєкт, який я робила у вільний час, але мені подобається, як воно виглядає. До речі, там мені якраз таки не вистачало дуже сильно всяких декоративних моментів. Можна було взяти цим зайнятися і тут переробити, але поки що в мене немає натхнення на це, тому залишимо так, як є. Але я вирішила, що ось тут у мене є торговельний причал, звідти у мене будуть приходити кораблики, тому я поставила будуватися кам'яний міст. Замовила вже каміння, бо в мене немає його тут. Тому треба трошечки почекати, якраз коли буде весна, подивимося, як у нас будуть пропливати човники. Так, міст майже добудований, і я побачила, що у мене вже пливуть човники, які мають забрати у мене товар, тому давайте швидше дороблюйте. Тут залишилося трошки, нарешті доробили. Ідемо дивитися. Вони змінили. Трошечки човник через міст пливе, але вони склали його реально. Неважливо. Раніше, я пам'ятаю реально, коли я тільки-тільки починала, я дивилася оці всі анімації і теж помічала, як вони у мене в моєму першому місті плавали крізь мости, оці дерев'яні ще тоді були, і назад розкривають. Ну, в принципі, те, що вони один в одному пливуть, мене якось трошечки не смутило. Тому те, що вони через міст пролізли, може вони трошечки Гаррі Поттери і уявили, що це платформа 9,3. Але тим не менш,
Вони реально це складають. Слухайте, ну це дуже круто, мені сподобалося. Взагалі, оце оновлення дуже класне. Я прям в захваті, особливо я в захваті стосовно декоративних моментів і оцих маленьких нюансів, які покращують менеджмент. Ну, принаймні, видно ці сповіщення, що там треба щось замінити, що мені не вистачає тачок, наприклад, або логістику треба покращити, якось налаштувати. Декоративні, я в своєму цьому місті біля озера буду розважатися, декорувати його, бо це там, це той простір, де я собі, так би мовити, дозволяю порозважатися. Я робила відео, як декорувати, до речі, як можна задекорувати. Цікавенько з тим, що є місто. Ну, я думаю, що цікавенько, сподіваюся, ви можете подивитися це відео і сказати мені, чи вам сподобалося, чи ні. Ті ідеї, які я показала. А якщо у вас є ідеї, як можна задекорувати або щось спробувати зробити, пишіть обов'язково в коментарях. Так, наприклад, мені писали, я робила ось цей район коло з лабіринтом всередині, декорувала його. Тому я залюбки послухаю ваші ідеї, бо у мене тут є де розважитися, у мене недороблена взагалі-то площа, така ринкова, точніше навіть не ринкова, для ярмарку. Я робила різні секції, я тут збудувала і церкву, я хотіла зробити, що от таке святкове місце на сторіччя буде величезне, де є купа різних будівель, і трошечки вигадувала собі, що, наприклад, там, де кравецька робітня, там люди можуть типу піти на майстер-клас, повишивати щось. Це більш сучасна, мабуть, ідея. Я не знаю, наскільки це вони робили у 1823-му, хоча чому б і ні? Треба ж ходити, розважатися. Тому, якщо у вас є ідеї, залюбки послухаю. А попереднє відео ви можете подивитися у мене на каналі в плейлисті про острів. Також у мене на каналі є гайд, який я робила. Думаю, що деякі моменти досі актуальні, що і як робити, тому обов'язково подивіться. А я всім дуже дякую за перегляд. Не забудьте повзаємодіяти з цим відео, написати коментар, поставити лайк, подивитися його подовше. Це допомагає розвитку україномовного контенту. І якщо ви ще не підписалися, обов'язково це зробіть. По острову будуть ще виходити відео обов'язково, бо я дуже люблю цю гру. А я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!